Так, добрий ранок, мої любі друзі. Добрий ранок, 5:32. Ранок дійсно добрий. Боже, щоб ви знали, що я вставала кожен час. Ну, ми приїхали около 12. Значить, 12:40 я встала. У час десь 30 я встала. Я отак час спала, час вставала. Час спала, час вставала. Знаєте, ну, по-перше, нове місце, да? По-друге, я така я вроді сміла, да? Така сміла. А трошки такого маю трошки дискомфорт, понімаєте? Тому що, ну от така щось, я прямо сама себе не узнаю. Думаю, Свят, що з тобою? Соберись, ну як так? Так що, мої хорошенькі, не забувайте, що в 7:00 будемо з вами прокидатися в місті. Ні, ну ми зараз з вами проснулися, ми то проснулися, але потім буде ранкова програма. Прокидайся, Україно! Ти любима всеми нами. Боже, я ж і співати почну з вами скоро. Так, мої хорошенькі, я скоро вже йду виходити. В 6:15 приїде водитель. Я вділа малиновий костюмчик, який він мені більше писав так. Заклала волосики, накрасила губочки, так обидуже розчесалася. Так, а ну напишіть мені, як вам мій внешній вид. Ой, якщо чесно, так прямо хвилююся, знаєте. Але, любі мої, на каналі ми Україна Плюс, на ранковій програмі «Прокидайся», будемо прокидатися вместе з вами. Що буде потім, ви все будете бачити, тому що я ж не можу сьогодні розказати. Ви дожені, це буде прямий ефір о 7 годині ранку. Так от трошки вздихну, вийду і піду. Знаєте, ну казалось би, Свят, ти взросла жінка, Боже мій, взросла українська жінка. Чого ти переживаєш? Чого ти переживаєш в такому прекрасному місці, в місті Києва? Гостинця, звісно, прекрасна, віддихнула. Ну я ж вам кажу, я вставала кожен час. Час, два, три. Знаєте, як ото боїся проспати. Хоча вже 4 часа, все вже. Я вже просто лежала і думаю, Боже мій, і будильника не треба, я вам говорю. А ти що думала, що я щось плюгаю? Добрий ранок. Добрий ранок. Боже, сидю, мотиляю ножками. Та я взагалі, я сьогодні як постовий була, поняла? Кожен час вставала. Слухайте, я так, ну така сміла, 100 кілограмів, як брешу, 110 кілограмова жінка. Ти мені каву зробила, щоб я трошки нервувала? Все буде добре. Та що? Так, мої красотулечки, ну ви ж розумієте, да? На телеканалі «Україна Плюс» буде ранкова програма. Прокидайтесь, мої любі, ну прокидайтеся. Ну як прокидаємося? Обично, як ваша світулечка всегда розказує. Стаю на голові 220. Слухайте, сьогодні встала, як ото актриса. Серйозно? Навіть розчасуватися не треба було. Тільки губи накрасила. Та ж серйозно? Така гарненька прямо встала. Не пуша, не запуша. Це, мабуть, клімат. Да, так на мене повлияв? Приміна клімата. Ну, конечно. Одеса, Київ, ви розумієте. Дівчатки, сьогодні встала навіть не пам'ята. Боже, я сама удивилась. Обично встаєш, очі такі, губи такі. А сьогодні я, може, і хотіла, щоб ті губи такі, але немає. Так що, любівчики мої, прокидатися будемо там один, а спочатку з світулечкою ви всю ніч прокидаєтесь. Боже, я тобі кажу, очі відкрила, закрила, відкрила, закрила. Так що, чашку кофею.